Всім привіт! Ви слухаєте подкаст «Щось нове», подкаст для тих, хто шукає нову роботу. Разом ми намагаємося розібратися в різних професіях та посадах. Ми вже записали цілу серію подкастів про NFT і сьогодні пишемо останній подкаст на цю тему. Хоча, якщо чесно, мені було б цікаво поспілкуватися ще з багатьма талановитими митцями, але то вже, гадаю, буде трохи згодом. Отож, бо мій сьогоднішній гість – художник Богдан Кіясь. Богдане, привіт! Вітаю! Ти працюєш з доповненою та віртуальною реальністю. Як ти прийшов до діджитал-арту? Як ти вирішив з звичайного дизайну перейти до такого мистецтва? Мабуть, з часом. Прийшов мій час, і чого його втрачати, треба вриватися на повну. Як до цього прийшов? Мабуть, з першим комп'ютером. В когось, коли з'являється там мощна машина або, не знаю, там суперкрутий ноутбук, вони, напевно, максимально що роблять, це грають в ігри. І не розносять свої компи, вони в них не горять і не пробують щось новеньке. Перший комп'ютер, це, напевно, ще модеми були у нас, Paint. Paint зірвав голову. І заставка, і це... Я дуже люблю мультики, мультсеріали. І в Windows така була скрепочка, хто повний. Це було. І з того, і ще тут були перші якісь там VFX-ні кліпи, там про юмор. Жартом, чорний юмор був. Мені дуже доподобав. І я зрозумів, що це моє. І так почалось. Ну добре, але як воно почалося? Твої перші кроки? Тобто ти ж не одразу почав ці кулі, які в тебе на інстаграмі малювати? Ох, то в мене дуже важко. Ну, я б сказав, важка така. Я почав 30 років вже малювати те, що більш-менш мені хотілося і були якісь можливості. А так, в мене такий шлях терновий, трошки терновий. А, чого? Бо... Якщо чесно, мої батьки не дуже люблять митців і всіх цих творчих. І вмісто того, щоб я ходив в якусь школу для малювання, я ходив в музикальну школу. Вмісто того, щоб поступити на промишлений дизайн або на дизайн мультимедіа, я поступав на авіаракетобудівництво. То в тебе дві освіти? Так. А потім я навіть робив на заводі конструктором. Заробив на першу татуровочну машинку, і це було близько чогось, от, що треба малювати і давати людям. Трошки перебив тату-майстром, заробив грошей і поступив в інститут Харківський, академію дизайну та мистецтва. І там почалось. Це в 27 років я дійшов до того, що я хотів, і почав вчитися то, що я дуже жадно хотів. Ну, супер, цей досвід показує зараз всім нашим слухачам, що в будь-якому віці можна дійти до своєї мрії. Так, і потім почалось. Коли ти від технології я ніколи не відставав, бо літаки, вертольоти, робототехніка, нові гаджети, вони дуже зв'язані, на мій погляд, з мистецтвом. Це той же самий UX. І паралельно, коли от були... Такий капітал, я вчився завжди. Це веб-дизайн, UX-дизайн, ходив на репетиторство по класичному академічному малюнку. Знайомився з усіма, хто дарує інформацію і щось показує, де що можна зробити. І от з 27 до 30 я не вилазив з яких уроків, бо я знав, що я хочу, я не знав, як це зробити. Фантазія дуже, ну, як безкінечна, але інструментарій на деякі проекти ще, мабуть, я не заробив. А криптоарт коли з'явився в тому житті? Рік назад. Так. Рік назад. Ну, це для мене криптоарт це більше як нотаріус, мабуть. Я просто фіксую свої ідеї, бо я знаю на своєму, як такому опиту. Те, що я придумав, я зробив, не показав нікому, і воно там через років 3-5 починає вистрілювати, і я такий, блядь, це ж я придумав, ну, як моя ідея, 3 роки назад, це воно було. Я NFT використовую не для заробітку, а для
фіксації своєї роботи, бо це зроблено на блокчейні, і я завжди зможу трошки проїхатись на якійсь хайпові волні. Це якби вклад на майбутнє. Зрозуміло. А на яких платформах виставляєшся? Я на тезисі. Мені не потрібно там ефір, мені головне реєстрація. Тобто я реєструю свої роботи. Є номер, дата, опис, візуал. Це от для мене це основне. Гроші я заробляю на фрилансі. Я сижу в комп'ютерах. Вчусь. І дуже хочеться там заробити там собі 5 клонів, щоб той вчив ту програму, той вчив ту мову, той вчив якусь економіку, той вчив якусь біологію. І ще шостого, хто сидів в чаті, всегда переписувався в там всіх телеграмах, дискордах і реддітах. А фріланс пов'язаний з дизайном? Фріланс пов'язаний дженераліст, все підряд. Все змішане, перемішане. Це як у мене, грубо говоря, є таких 20 років. Ну може, давайте 10 років стажу від інженерії до дизайну, і я трошки чогось знаю і багато чого вмію. Зрозуміло. Добре. А взагалі були у тебе продажі на NFT? Чи ти не розкручиш, не просуваєш цю штуку? Ні, в мене є концепт. Це ікони. Цифрові ікони. Зроблено воно для таких, як я, які розуміють такий трошки прикол. Вибачте, якщо це так високомірно, я не знаю. Ну, це більше, мені подобаються такі концептуальні шуточки. Бо там три ікони, є четверта. Люди, які працюють, наприклад, з моделюванням, там є такий Holy Mesh. Він зроблений з полігонів. І хто знає, що це таке, дуже багато полігонів на моделі в скульптурі, він такий, о, Holy Mesh. Бо це дуже енергозатратно як для рендеру. І сам файл, місто там 10 мегабайт, він буде, вага його там 300 мегабайт. Також є там, самий більш продаваємий, це Lord VR. Він такий трошки неоновий, і хто вдівав шлем, в кого є опит, і хто зависав в VR там по 6-7 годин. Там є таке особливе відчуття світу, іменно освіщення. Дуже-дуже особливо. І оця картина більше всього продавалась, але не за космічні гроші, це таких, коли купляв, то значить друг. Можна з ним дуже довго робити колаборації, общатися. Ти знаходиш людину, яка тебе розуміє. Так, третя що? А, ще третя там Holy Mesh. А, ні, Holy Miner. Holy Miner, ну це така, не знаю, більш 2000-х, коли перші неонові компи були. І коли ти йдеш там по коридору і видно по неон, значить хтось там майне. Ну, у мене такі приколи. Люблю таке. А там фоткатися або робити. Ну, я багато бачу, як зроблені NFT. Я знаю, які програми, скільки це людина вклала, вміє вона малювати чи не вміє. Там, о, я можу сказати, це motion дизайнер, він робить там 5 років. О, це 3D там скульптор, він робить там 7 років. Це просто в фотошопі. О, це фотошоп прогнаний через якусь програму в телефоні, додавлений гліч. Тобто, я так дивлюсь. Піксель-арт, да, я люблю. Ну, мені подобається. Криптопанки, да, мені подобається. Це круто. Ну, якби це я такий за основу, там, для чого воно продається. Ну, я зрозумів, що ти, в тебе свій підхід до NFT, ти не розглядаєш це як основний свій заробіток. І я розглядаю. Я рік це все дивився під різними углами, ну, тобто з різних сторін, з різними людьми. Мабуть, там, починаю від таких старичків, як Jungle Symbol, який там робить психодельні, дуже качественні роботи. Це як людина, яка дуже займається наукою. Я розглядав з тих всіх молодих PFP продавати колекції. Я зустрічався з людьми, які, блін, будь ласка, зроби нам колекцію, бо ми хочемо продавати. Тобто я рік наблюдав. Я нічого не робив, я реєстрував свої роботи, ідеї. Там приїхали. Але зараз активно я перемістився в Хмельницький. Тут я тут виріс, як у мене тут шкільні друзі, і багато хто теж чого навчився. І великі проекти робляться командою, і робляться це не за 2 дні. Ми активно вже ціле літо
ну, даже трошки більше, я вже тут місяць в Хмельницькому. Та місяць ми от працюємо і думаємо, в кінці літа щось буде бум. Іменно для грошей. Угу. Прикольно. Добре. Коли воно буде готово, сподіваюсь, скинеш посилання подивитися, так. Що там буде, бо заінтригував. Ти питав про платформу. Так. На всі платформи, які там можна інвайти, в мене є, але я їх бережу. Угу. На перспективу. На перспективу, і я розглядаю про маркетсплейси це як про уровень, мабуть, сознання або інструментарій. Тобто рівень свідомості. Поясни. Ну, тобто, от є масові, не всі зливають колекції, всі хочуть заробити грошей, все остальне. Потім ти проходиш, так, заробив грошей на другу, скидуєш на другу платформу. А є платформи, які не люблять PFP або багато, вони люблять ідентичні історії про людину. Отам Foundation. Це я мені кажеться, це щоденник для душі. От там треба викладувати те, що від душі. Якийсь суперрейер, ну це не знаю. Це вже суперринок, дорогущий, коли ти художник іменно традиційний або в діджиталі робиш на якийсь голівудську. Угу. Компанію, кінокомпанію, там такі викладуються. І, ну, туди попасти теж прикольно. А як попасти? Ти записуєш, хто такий, для чого, як, і тебе розглядають. Якщо ти цікавий, то welcome. Якщо ні, ну, якісь на другі платформи. Цікаво. То це більш елітарна, так, платформа? Не така, ну, масова, як попередні? Так, вузьконаправлена. Ну, багато ж, розумієш, дуже важливо, мабуть, розуміння друг друга. І коли ти показуєш людині, яка не в мистецтві, а, наприклад, юристу, ні, ну це якесь таке, ні, це дуже погано, я обобщаю, бо всі люди з другої сфери, от це буде більш добре, лояльніше, і яка ніколи в житті, ну от є людям, яке мистецтво не цікаво, їм цікаво там свої якась теми. Ти показуєш, він каже, блін, а що це за мазня? А є люди, дивляться, о, нічого себе, тут багато образів. І от такі от маркетплейси, мені кажуть, от створені для об'єднання людей. Є порог входу, є порог інтелектуального входу, і там люди варяться в своєму світі. Добре, я зрозумів тебе. Окей, я пропоную перейти зараз на нашим слухачам, зробити те саме, що я зробив, зайти на сторінку Instagram Богдана і хочу з тобою поговорити про твої роботи. Те, що ти завантажуєш на Instagram, це що? Інколи емоції, інколи ідеї, інколи NFT, а інколи показати, що я живий, що я все нормально. Так, добре, давай тоді якісь роботи подивимося. Ну, наприклад, остання. Як вона називається і про що це? Це NFT? Це NFT. Це сузір'я? Це червона нитка. Це судьба людей. Угу. Зрозуміло. Як довго ти працював над цим діджиталом? Наверно, неділю. Угу. І ти свідомо вирішив, що ти хочеш зробити просто NFT-шку, так? Чи як це відбувається в тебе? Як це відбувається? Так, це цікаво. Чесно, коли ти працюєш, і то, мабуть, лень називається таке, коли там тобі треба зробити роботу, ага. Трошки ти її робиш, але в голові в тебе лень, і ти паралельно починаєш щось друге робити. А, тобто така в собі прокрастинація, ти розумієш, що щось важливе не хочеш робити. Угу. Так, і завжди щось малюється. Для слухачів зараз пояснюю. Зараз мені Богдан показує свої скетчі. Прикольні, тут багатенько скетчів, так. І от завжди на клаптиках паперу, де попало. Угу. Ну, прикольно. І також буває з концептом. Розумієш про концепт? Угу. І от і представ, цей зашквар з війною, зашквар інформативного поносу. Істерики, сльоз, страху, кохання, ну от ці три місяці. І як розкидало людей, скільки багато людей втратили друг друга, деякі друг друга навіть побросали, використали шанс. І є в Китаї, в Японії така от концепт по міфології, що люди зв'язані з друг другом з красною ниткою, судьби.
І якщо ти подивишся, там вже такий трошки неприємний ритм. Він естетичне задоволення, він викликає емоцію, блін, на чого воно так швидко чи різко так. Там є от красна ниточка, яка зв'язана, а синю я вже додумав, яка трошки по-другому. Мабуть, це інтернетовська ниточка, яка зв'язує людей. Тобто долі людей, я зрозумів, які між собою поєднані. Так, і от кожну навтішечку я розписую, додумую, мабуть, все. Чого туман, чому там блік. Інколи роблю такі западляночки або пасхалочки. Інколи я пощу подібне, а навтішечка зовсім по-другому виглядає, там щось друге шевелиться. А ти концепції текстом розписуєш, чи це просто в тебе в голові у тебе залишається? В голові я не... От там от ікони перші були, якщо ти промотаєш, там їх троє. Я собі рішив, що я буду презентувати їх усно. Коли всі зустрічаються на мітапах, конференціях якихось, о, ти не втішний художник, а що ти малюєш? Та от, що малюю. А що це таке? І ти розкажеш, що це таке. І потім люди такі, ого! І ще раз дивляться. Тобто вони вже розуміють, що це. А коли так, ну, я не використовую, я навіть спеціально на маркетплейсах пишу, що social bastards. Я знаю правила, я нарушаю правила, я не використовую типічні схеми візуалів. Я розумію композицію, я розумію таймінги, я розумію все це. Але я спеціально викручую інколи високі, інколи заглушую. Це от фішечка. І хто це розуміє, він такий, о, блін, о, прикольно. Зіграв на негативі там комусь, або неправильному чомусь. І плюс ідея. Люди потім такі всі, ого, да. Ікони ж теж не дуже красиві. Ну, якщо ти роздивитися на них, там якісь форми непонятні. Чому? Цікаво, мені подобається. Я зараз дивлюся на першу, таку синеньку. Мені подобається, естетично подобається. Ти просто пообщався зі мною. Ти скажи стосовно Інстаграму, ти його як інструмент просування використовуєш? Бо мені багато митців кажуть, що коли хочеш продавати нормально свій криптоарт, маєш використовувати інструменти для просування. Твіттер, інсту. Ти щось для цього робиш? Я так скажу, так, fuck off. Ага. Тобто, в мене були деякі такі свої маленькі бізнеси, та ж сама якась там татуїровка. От це для цього, да. NFT для мене трошки друге. Тобто інструментарій, всякі вороночки, фейсбуки, ключування, пінтерести, ну як, я знаю, знаю, як це працює, я вмію цим користуватися, але ні. Зрозуміло. Добре, це теж підхід, це цікаво. А що ти скажеш про українське NFT-ком'юніті? Їх там багато. Ну так, ти є в якійсь тусовці? Так, я українське наше ком'юніті best of the best. Я так можу сказати. Вони, мабуть, переплюнули по рідству, по допомогі, по взаємоконтакту, я не знаю. Це якась така здорова сім'я. І в цих сім'ях ще якісь там свої клани. І якщо подивитися, то люди активно, дуже активно в ком'юніті між собою. Ну і ком'юніті дуже багато познайомило людей, які, мабуть, друг друга шукали. Тобто ви частенько спілкуєтеся один з одним, ділитеся чимось? Ні, я наражуюсь. Чесно, я наражуюсь. Розкажу, що я в других світах. У мене нема часу і мені не прикольно. Мені цікаво сидіти там, щось малювати. Дуже багато ідей я не співаю. Кажу, мені хочеться там ще клонів, таких як я, 5. І щоб вони паралельно, і мені це все влазить в голову. Ну, це своя філософія, цікаво. Ну що ж, друзі, я, як завжди, роботи, які мені найбільше сподобалися, посилання на Інстаграм, все це буде у дописі до подкасту і на порталі «Експеримент» ви можете знайти, для того, щоб ознайомитися детальніше з творами Богдана. Богдана, я тобі дякую за інтерв'ю, було цікаво. І всього найкращого всім нашим слухачам, мирного неба. Всім до побачення, мирного неба. Слава Україні! Героям слава!